Вчора завершилось судове засідання, яке йшло протягом фактично 8 місяців. Закінчилось так, як і очікувалось, за великим рахунком, вже після першого судового засідання можна було прогнозувати, що щось таке приблизно воно буде, так як те, що ми побачили вчора. 4 роки з конфіскацією майна. І насправді за 8 місяців лише один з всіх тих свідків, яких запросило звинувачення, сказав, що він вбачає склад злочину в діях колишнього міністра внутрішніх справ. Всі інші свідки, яких запросило звинувачення, я на цьому акцентую, його вони не побачили.